Літня спека, тим більше і аномально високі температури не додають продуктивності на робочих місцях. Закарпатці кажуть, працювати важко, але ж потрібно. Абсолютно повний штіль, нічого не хочеться, упадок сіл, тобто дуже важко. Адекватну температуру в приміщенні, ставити кондиціонер, але не можна. Жахливо, питна вода, холодні мокрі рушники. Все. Скорочення робочого дня. Кожен свої дивиться по своїх можливостях. Може бути кондиціонер, може бути, ну я не знаю, які є засоби, щоб було легше працювати, тому що жара, важко. Працюю. Ну, є такі кондиціонери, які полегшують спеку, тому що це і фізична, і моральна нагрузка. Я думаю, це відповідальність роботодавців. Створення і підтримка нормальних умов праці на робочому місці – це прерогатива власників підприємств, стверджують юристи. Кодекс законів про працю України та закон України про охорону праці покладають чіткий, прямий обов'язок на роботодавця, власника підприємства, основної організації чи уповноваженої особи вжити всіх необхідних заходів, по те, щоб в кожному структурному підрозділі, штатній одиниці, кожному працівникові були забезпечені належні, безпечні умови праці. Разом з тим, закон України про основи громадського здоров'я передбачає, що атмосферне повітря в приміщеннях має відповідати санітарно-екологічним нормам. Також підприємці повинні вживати заходів з попередження травматизму під час роботи, каже Василь Попович, аби трудовий процес не впливав негативно на здоров'я працівника чи не завдав шкоди життю. Такі норми не визначені постановою номер 42 у 1999 році. Це спільна постанова Міністерства охорони здоров'я та головного санітарного лікаря, яка передбачає, що у виробничих приміщеннях чи будь-яких інших приміщеннях, де признають для постійного чи тимчасового перебування людей, має бути досягнений компроміс між вологістю повітря та теплообмінним процесом. І, зокрема, є встановлені температурні режими, при яких має відбувати скорочення робочого часу. Тобто, починаючи від 28 і вище градусів, йде скорочення, відповідно, робочий час від півтора години до години, до двох, до трьох. Або ж забезпечити додатковими засобами, до прикладу, кондиціонерами, вентиляторами, зволожуючими рамками, кабінками для прийняття душу тощо, а також питною водою. Усе за рахунок роботодавця. Якщо такі речі не проводяться, то працівники мають право звернутися до роботодавця чи до профспілкової організації. Якщо ці заходи попередні не можна регулювати, то звертаюся офіційним документом до відповідного органів з питань захисту праці чи Держпродспоживслужби, яка проходить, виявляє ці факти, актує і притягає до відповідальності з порядку статті 42 Кодексу України про адмінправопорушення, це 425 гривень штрафна санкція і припис, який має виконати від 5 до 10 днів щодо встановлення додаткових заходів по зволоженню. Досвід теплих країн щодо регулювання робочого часу може бути корисним в таких аномальних кліматичних умовах і для України. У деяких країнах світу вже практика є, що з 1 до 5 години – це так званий період відпочинку, коли є спека, люди не працюють, а після 5 години приходять відпочивати. До речі, таке аномальне явище і в попередні роки було органами МНС встановлені, якщо пам'ятаєте, в містах додаткові зволожені кабінки для людей у спеку. Перевіряти підприємства мають право представники органів Держпродспоживслужби та Держпраці. Щоправда, наразі в умовах воєнного стану діє мораторій на перевірки, крім нещасних випадків. З початку 24-го року було 6 випадків нещасних випадків з смертельними наслідками. І саме це є фактично причиною проведення перевірки з охорони праці. Це настання аварії, смерті потерпілого. Що стосується перевірок із дотримання температурних режимів, вони на даний час не проводяться. Підстави для проведення перевірки, як порушення температурного режиму, навіть при зверненні громадян, не відзначено у статті 6 причини позапланових перевірок. На даний момент, в жаркий період у нас останній тиждень, скажімо, півтора, але звернень поки що не було. Попереду ще багато спекотних днів. Синоптики прогнозують серпень з підвищеними температурами, тому безпека працівників на робочих місцях – клопіт власників бізнесу.
Оскільки параметри мікроклімату, вони відносяться до, так би мовити, шкідливих та небезпечних факторів виробничого процесу, які можуть призвести до порушення в стані здоров'я працівників і таким чином провокують, в тому числі і настання нещасних випадків. Тому з цією метою ми проводимо перевірку і дотримання законодавства в ракурсі дотримання мікрокліматичних умов. Вимоги до умов праці варіюються теплим і холодним періодом року, каже Світлана Кавранська, а також залежить від виду діяльності. Якщо взяти офісне приміщення, то це категорія робіт, вона відноситься до легких, оскільки немає якогось фізичного інтенсивного навантаження, то верхня межа допустима температури повітря 28 градусів. Вологість від 40 до 60 має бути відсотків. І швидкість руху повітря, ще є такий параметр, він до 0,2 метрів в секунду має бути в нормі. Так? І інтенсивність інфрачервоного випромінювання, вона або розрахунковими методами, або іншими, це залежить від інтенсивності навантаження теплового випромінювання і від площі опромінення поверхні. Цей показник, він не є таким якби презентабельним для іменно офісних працівників. Інспектори Держпраці проводять інформаційно-роз'яснювальну роботу з підприємцями щодо дотримання відповідних санітарно-гігієнічних умов, як за зверненнями працівників, так і без.